Уявіть. Тепер просто уявіть. Дух Христа, Дух Святий тебе приводить туди, де чекає тебе Христос. Давайте перекинемося в цей час. Ти йдеш, а тебе зустрічає не Пантелеймон. Тебе зустрічає не святий Миколай, обвішаний подарунками. Тебе зустрічає ніякий святий. Тебе зустрічає сам Ісус Христос. Алілуя! Сам Ісус Христос. Його оточують ангели, архангели, серафими. Вони співають йому славу! Все воїнство Христове! А святі всі стоять рядами, а ти йдеш, а Христос розпростив руки, чекає Тебе, щоб обняти тебе і дарувати тобі вінець нетлінний. Мені хочеться про це, щоб ви знали, щоб ви жили цим. Це, в цьому немає нічого поганого. Ми все робимо з любов'ю. Ми все робимо для Христа, в ім'я Христа. Тому що Він викупив нас дорогою ціною. Це не є якась гординя, от ми будемо мати Вінці. Алілуя. Ні! Це обітниця Божа, до речі, хто проти обітниці Божої? Ти йдеш, Христос тебе чекає. І тут ми чуємо. Матвія 5:3. Хтось з цієї великої толпи святих, коли Христос іде навпроти тебе, кричить Блаженні! Аллелуя! Ти оглядаєшся, а всі чекають тебе. Все царство Боже чекало тебе. Ти йдеш і чуєш блаженний. Блаженний, знаєте, що означає? Щасливий. Ви знаєте, що це означає блаженний? який не залежить від закону. Що далі? Убогі духом. Хто такі ці убогі духом? Це ті, хто визнають повну владу Отця нашого Небесного. Які визнають, що Він, саме Він. Вирішив наше питання на землі, щоб ми були там і щоб нас зустрічав Ісус Христос через Сина Свого улюбленого. Це ті, які визнають свою безпорадність і оповають тільки на Бога. Визнають свою безпорадність і оповають на Бога. Стоять ряди святих. Вони радіють. Хтось аплодує, хтось співає Алілуя. Хтось кричить: свят, свят, Господь. Серафими і хоровими роблять, мається на увазі цю всю святковість, повністю всі небеса. Вони сіяють ідеш ти. Це для тебе все. Бо ти йдеш воссісти з ним по правиці, по правиці Божій, щоб розділити з ним все. Що Бог дарував. А Він дарував все. Чуєте, все написано, буде положено до підніжок ніг Його. Блаженні щасливі, блаженні. Щасливі, голодні і спраглі праведності. Таке бажання виходить з Духа Святого. Це допомагає нам тримати цю тверду віру. Спраглі, спраглі, яким весь час не вистачає. Вони хочуть пити і пити цю праведність. А хто праведність? Це Христос. Христос, який в нас, це є ця праведність. Ви праведні, бо я праведний, говорить Господь. А я ще більше хочу праведності, я ще більше хочу зрости в Ісуса. Тобто Господь так, з своєю праведністю є в нас, але ми зростаємо в цій праведності, ми являємо цю праведність. Господь. Це як хліб і вода. Знаєте, як голодний шукає воду? Знаєте, як голодний шукає, або спраглий шукає води. Ви подивіться, ми знаємо про Брестську Крепість. Я не знаю, чого я згадав, але я пам'ятаю, як там люди, щоб попити ковток води, вони йшли на смерть просто. Їх вбивали, вони торкалися води, і снайпер вбивав їх. Вони, які були спрагні, отак і ми повинні бути таку спрагу мати по Слову Божому, по істині, по правді, по благодаті по Богу, по всьому, що Господь нам дарував. Отак ми хочемо їсти хліб, цей насущний, його хліб, Його слово. Чи спраглий ти справді, чи ти голодний? Той скаже милосердні? Он милосердний йде, вони помиловані будуть. Що ж Ісус Христос являв на цій землі? Чи це не якість Христа милосердя? Коли ти змилостився над бідним, коли ти змилувався над бомжом, коли ти змилувався над хворим, прийшов до нього і розказав про Христа розп'яту, коли ти змилувався над тими, хто говорить, що Ісус Христос є інші боги, чого ти тільки до Нього, що ти вчепився, або чого ти стільки розказуєш, а й ти йдеш далі і далі гориш, гориш цим Словом, несеш це слово, ти йдеш навколо святі. Вони славу воздають Богу, ти тремтиш, ти навіть не знаєш, що в цей час говорити, але ти бачиш, що навпроти тебе розпростерті руки Христа і Він іде навпроти тебе. Блажень, милосердні, вони помиловані будуть. Блаженні, щасливі, чисті серцем, яке серце наше. Чисте омите кров'ю Ісуса Христа. Блаженні, чисті серцем, бо вони Бога побачать. В таких людей чисті думки, чисті помисли. В них оце біблійне слово, слово Боже, стоїть у всьому на першому місці. Їхні серця очищені від. Всякої лже релігії, від всіх антихристів, від всіх цих лже поклонінь. Вони чисті, вони не приймають і не йдуть туди, де може хоч одна пляма лягти на їхнє серце. Блаженні миротворці, бо вони синами Божими назвуться. Всі думають, що миротворці це тільки ті, які зупинити можуть війну. Які мир приносять в дім і стараються примирити всіх, щоб був спокій, щоб люди не сварилися. Але тут говориться про духовний мир, коли ти приносиш мир до тих людей, які в гріхопадінні. І гріх їх так давить, що вони вже не знають, що робити. Навіть ті віруючі, які впали, їх давить гріх. А ти приносиш їм мир, ось про яких миротворців говорить Господь. Могутня сила, добра і любові являється в цих людях. Відновлювати мир, втрачений через гріх. Скільки великих мужів Божих падали? І їм тяжко було оцей мир отримати. Чому люди їм не прощали? І це впливало на них? Ми перенести повинні грішникам такий мир, чуєте, щоб вони зрозуміли, що люди не можуть на них впливати. Лишень любов Божа, жертва Христа. Саме через це прийде мир, блаженні. Душевний мир людини. Знаєте, хто взагалі позбавлений миру? Люди, які не знають добре Бога, або взагалі його не знають. І отут десятий вірш. блаженні, переслідувані за праведність, бо їх є царство небесне. Як це щасливі блаженні і переслідувані? Я сидів і думаю, Господи. Воно щось не сходиться одне з другим. Як це? Ти несеш мир? Ти несеш милосердя? Ти чистий серцем. Небеса кричать. Христос розпростер руки, щоб дати тобі вінець слави, живий! Ти живий, ти живеш вже в царстві Божому, тут на землі, ти йдеш до Нього. Ми зараз говоримо, ми йдемо до Нього, і тут Господь дає цей десятий вірш. Блаженні переслідування. За праведність, бо їх є царство небесне. Милосердні миротворці, обогі духом, чисті серцем. І гоніння. Ми повинні про це знати. Адже ж життя Христа це було протистояти дьяволу і перемогти Його, протистояти і сказати світові, що він лежить в гріху. Адже ж світ вороже завжди відносився до Ісуса Христа. І тоді, і зараз. І релігія теж вона весь час принижувала Ісуса Христа, весь час хотіла відкинути Його, весь час шукала, як би причепитися до нього, до того, хто чистий серцем, хто блажений. Для того, хто милостивий, оце все, що я говорив, це все якості Ісуса Христа. У всьому ми зростаємо. Щоб ви не думали, що ви будете лише одну цю якість мати. Оце все будуть кричати там святі, коли ти будеш йти, про руки Ісуса Христа, який обніме тебе і скаже, що Він чекав тебе. Він чекає нас зі всім багатством небес, щоб розділити його з нами. Багато скажуть, ну ми теж віримо в Ісуса Христа. Але зараз час такий, що нема гоніння. Відповідь одна: справді. Якщо в тобі побачить християнина, ти будеш гонимий. Це сказав Бог. А що, я маю себе так вести, щоб бути гонимим? Ні. Ти маєш бути чистим серцем. Ти маєш бути милосердним. Ти маєш бути миротворцем. Ти маєш бути усім тим, що перед тим було сказано. Блаженні, щасливі. Бути щасливим гонимим. За що за правду? Бути гонимим за що? За істину? Бути гонимим? Одинадцятий вірш. Блаженні всі, коли будуть вас зневажати та переслідувати, і наговорюватимуть на вас усяке лукаве слово. Обмовляючи вас за мене. Обмовляючи це, обмовляючи за спинами. Вони не будуть говорити вам в очі, вони будуть говорити десь там поміж собою. 12 вірш. Радійте і веселіться, Господи. Яке це людське, неможливе радіти і веселитись, коли Тебе переслідують. А Господь каже, радійте і веселіться. Коли вас переслідують, коли вас будуть гнати в ім'я. Моє. Радійте і веселіться, бо велика нагорода вам на небесах. Адже так само переслідували і пророків, які були перед вами. Сам Бог спонукає нас до нагороди. Тому не стидайтеся і цього. Бо ми робимо це з любові до Христа. Ми робимо справді, бо ми його любимо. Ми служимо Христу і в першу чергу ми служимо любов'ю. Я дякую, Господи, що ця тема сьогодні піднімається в нас все більше і більше. Тому, коли сьогодні ти стоїш з Ісусом. І коли тебе ганьблять, коли тебе лихословлять, коли тобі кажуть, ти зрікся в віри, коли приймають тіло і кров Господню, не згадуючи про Ісуса, а просто так, тому що так треба. Як кажуть в родинах, треба таки піти висповідатися, не згадати про смерть Господа. І ти все це чуєш в своїй навіть сім'ї. І кажеш, це неправильно. Ти ж говориш згідно слова. А вони не приймають. Інколи кажуть, нам вже треба мовчати, ні. Я вам кажу, ні. Не мовчіть в своїх сім'ях. Але робіть це з любов'ю. І говоріть, ви хочете знати, що Христос досліджуйте Писання. Найдіть ті вірші, якими вас зачіпають, і читайте своїм, бо віра від слухання. Щоб і вони, коли прийдуть на небеса, почули блаженні миротворці. Блаженні, синами Божими назвуться блаженні, хто йде в ім'я Господнє, блаженні. Алілуя Чисті серцем, блаженні, голодні і спраги, блаженні. Дякую тобі, Господь. Я хочу подякувати від християнських зустрічей усім тим, хто стали нашими партнерами, хто благословляє нас, розуміючи, що наша праця це праця на Божій ниві. Ви побачите на християнських зустрічах багато свідчень, як люди отримали перемогу над хворобами, смертельними хворобами. Ви побачите, як вони прийняли справді Ісуса Христа за Господа, як вони хрестилися Духом Святим, як вони перебувають в дусі, як вони водимі Духом Святим, яке переможне життя в Ісусі Христі. І все це ми хочемо донести до людей, які шукають справді шукають Ісуса Христа. Звичайно, ви нас можете побачити на Фейсбуці, на Ютуб каналі, на подкастах. Ви можете нас завжди чути, чуєте в ефірі. Я вірю, що багато там є того, що допоможе вам перемогти всяку проблему і йти далі з Ісусом Христом. Звичайно, для цього потрібні кошти. І ми дякуємо вам за те, що ви благословляєте нас. І якщо у вас буде на серці стати нашими партнерами, ми кличемо вас і будемо раді чуєте працювати разом. Заходьте на наші канали. Bestianski z ustycieniem.